Як обрати майбутню професію для подальшого навчання та роботи. Привіт, мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Тож розповідаю, у багатьох людей і підлітків, які вступають на творчу професію, обирають саме цей напрям, виникає дуже часто проблема з тим, щоб зрозуміти, куди потрібно вступати, яка професія вам підходить. Ви можете про це дізнатися, вивчаючи купу інформації в інтернеті, а можете дізнатися це з моєї книги «Обираємо творчий шлях», де є опис різних професій, а їх набагато більше, ніж архітектура, дизайн та графічний дизайн, насправді. Також ви в цій книзі можете дізнатися про заклади, де можна навчатися, і дізнатися про творчі іспити, які є для вступу, а також про вступ в закордонні заклади. Я рекомендую вам почитати цю книгу. А якщо вам потрібна допомога саме з підготовкою та тим, щоб все-таки розібратися, до чого лежить ваша душа і серце, приходьте на консультацію, пишіть в Директ Instagram, і я вам розповім всі деталі. А книгу, до речі, також ви можете придбати в мене, тому що я її автор. Тож, друзі, пишіть, діліться, і я вам допоможу.